Затриманий за теракт у лондонському метро виявився біженцем з Іраку. Він жив у прийомній сім'ї. Опікуни 18-річного мігранта не раз скаржилися поліції, що не можуть з ним упоратися. Востаннє офіцери навідувалися до хлопця лише 2 тижні тому. Його та ще одного підозрюваного, 21-річного чоловіка, затримали на наступний день після вибуху на станції Парсонс Грін. Теракт стався у ранковий час пік у п'ятницю. Поранення отримали 30 людей. Жертв могло бути набагато більше. Саморобна бомба здетонувала не повністю. Поки що надто рано говорити, чи атака вчинена однією людиною чи групою осіб. Цей рік був для країни надзвичайно важким. Сталося 5 серйозних терактів. Це 6-й. І ще 6 поліції вдалося попередити.